Слава Ісусу Христу, переживаємо 28-й звичайний тиждень вівторок. Послухаймо, будь ласка, Євангеліє. Того часу один фарисей запросив Ісуса до себе на гостину. Він прийшов і сів до столу. Фарисей, побачивши, що перед обідом він не зробив обмивань, здивувався. А Господь промовив до нього: Тепер ви, фарисеї, чистите зовні чаші та миски, а ваше нутро повне здирства і лукавства, нерозумні. Чи не той, хто створив зовні, ще створив і внутрішнє? Тож те, що всередині дайте як милостині, і все для вас буде чисте. Слово Господнє, слава тобі, Христе. Чому і коли я запрошую Христа? Чи взагалі запрошую? Маю запросити Христа зовнішньо, але потрібно запросити також і внутрішньо, переживати те, що Христос прагне цілковито перемінити моє життя. Тобто, бачимо, йдеться про очищення серця. Господь не любить конкурентів. Йому не вистачить дати лише частину серця. Господу я маю дати постійно ціле серце, цілу душу, ціле єство. Не тому, що Бог є егоїстичний, що він прагне щось для себе, а тому, що любов, правдива любов дається цілковито. Правдива любов піклується про мене, і Господь мені дається цілковито, і цієї цілковитості Бог очікує від кожного з нас. Або запрошую Христа, де є безлад. Де немає порядку в моєму серці, або просто вдаю. І тоді я є літеплем. А Господь говорить, біда мені, коли я є літеплем. Бог, правдивий, Він постійно дивує кожного з нас. Христос прагне нас дивувати своїми ділами, але чи я готовий до того, щоб дивуватися Божій присутності тут і зараз. Якщо насправді Бог тебе перестав дивувати, то потрібно запитати про твою віру, чи ти йдеш дорогою віри. Бо Бог насправді. Постійно кличе нас до чогось нового. Фарисеї здивувалися, але це здивування для фарисеїв не було поштовхом шукати Бога, а було навпаки, дорога до критики Бога, до закриття на Бога. Христос приходить до кожного з нас, щоб визволити з рабства. Є різні види рабства, і це не лише гріх. Рабство може, може бути найщось приємне, з натури найдобре. Але я, входячи в це, віддаляюся від Бога, чи я насправді відчуваю себе вільним, тому що лише вільний може правдиво любити, тому що лише вільний може правдиво вибирати. А що в бути вільним, потрібно постійно вибирати Ісуса Христа, потрібно зустрітися з Христом. Часто так буває, що я маю якісь претензії до Бога, що я, Господи, говорю, Ти мені не дав того чи того, але Господь говорить: подивися, Скільки благодатий ти зморзнував». Господь втомився від того, що чисти лише назовні. Господь в сьогоднішній Іван говорить, що я потребую конкретної зустрічі. Подивімося, фарисей запросив, навіть зробив банкет, навіть добре приготував їжу, але там не було конкретної зустрічі. Було лише це зовнішнє, а Ісус Христос прагне зустрітися зі мною. Затриматися на зовнішню, це. Не дати Господу, щоб проникав моє серце. Це так само, як коли йде дощ, накрити землю. І що з того, що дощ буде йти, а земля буде накрита? Можу робити різні, навіть релігійні практики, можу навіть насправді молитися, а бути далеко від Бога. Віра сьогодні показує Євангелія через любов. Господь прагне чистого серця. Любов правдива це не лише слова, але це життя. Ми настільки здібні. Ви знайти виправдання, що досить часто говоримо для Бога, я зробив те, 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 бо так було потрібно. Натомість Господь говорить: йди за мною. Кіркегард говорив такі слова: не вистачить знати, що Бог існує. Важливо знати, що Бог є любов. Так важливо не розминутися з Богом, так важливо не розминутися з Божою любов'ю. Можна бути невільником ритуалу, невільником навіть. Тих практик, яких я виконую, невільниких приписів, невільники шклянки, але Господь прагне вільності мого серця. Можна помити руки, а можна мати брудне серце, закрите на Бога і на ближнього. Молімося і просімо, Господи, обмий, звільни, дай мені нове серце.